Сьогодні ділюсь з вами рецептом дуже простого у приготуванні печива, яке виглядає неймовірно, а смакує ще краще. Готується швидко, без яєць та з максимально доступних інгредієнтів. Тож давайте не гаяти часу і почнемо замішувати тісто. Для цього у глибоку миску висипте м'яке вершкове масло, воно має бути саме таким, не розтопленим, тому перед початком приготування трішки дайте йому полежати при кімнатній температурі. А також одразу додайте цукрову пудру. Тепер за допомогою вінчика всю цю масу нам потрібно перетерти до однорідності. Міксер ми не використовуємо, взбивати до пишності нічого не потрібно, достатньо лише вручну перемішати. Після цього додаємо у масляну масу оцет. При перемішуванні спочатку може скластись враження, що вся ця суміш розшаровується, але нічого страшного, продовжуйте вимішувати і згодом вона знову стане гладкою. Слідом за оцтом додаємо кукурудзяний крохмаль. Особисто я звикла до випічки додавати саме кукурудзяний, але якщо у вас його немає і залишився лише картопляний крохмаль, то можете його також додавати, він для цього рецепту ідеально підходить. Як тільки крохмаль добре вмішається, додаємо рослинну олію. Можете брати будь-яку, але обов'язково враховуйте те, щоб вона була без запаху та без ніякого смаку. Як тільки ви побачите, що в мисці утворилась гладка та однорідна емульсія, можете відставляти вінчик в сторону і переходити до подальшого замішування лопаткою. Адже тепер настав час додавати борошно, і за рахунок цього, звичайно, тісто стає набагато густішим, і тому лопаткою виконувати все це особисто мені зручніше. Хочу нагадати, що борошно ми обов'язково використовуємо лише просіяне, а також додаємо його частинами. Я сьогодні всипала його за 3 рази, перші 2 я спочатку вимішувала лопаткою, а вже потім, коли тісто стало густішим і менш прилипало до рук, я домішала його вручну. Чим важливо додавати борошно поступово, так це те, що кожне борошно бере вологу по-різному і комусь може знадобитись трішки більше або менше, тому дивіться індивідуально та орієнтуйтесь на консистенцію тіста. Коли ви вже перейдете до вимішування тіста руками, то не робіть цей процес дуже довгим, не розтягуйте його, просто добре об'єднайте та вмішайте всі інгредієнти і зупиняйтесь, адже чим менше ми будемо розминати тісто, тим ніжнішим вийде печиво. Сама маса має вийти в результаті м'якою та пластичною і не забитою борошном. З неї має бути зручно ліпити кульки. В цілому на даному етапі ви вже можете переходити до подальшого приготування печива, але я вирішила одну половину тіста поки що відкласти в сторону, а в іншу вмішати додатки. Для цього тісто я просто трішки долонями розплескую і всередину висипаю кокосову стружку та волоські горіхи. Якщо ви теж так будете робити, то можете використовувати будь-які інші додатки або інші горіхи, які у вас є, які вам подобаються. Все це робіть за своїм смаком. І знову довго нічого не перемішуємо, просто гарненько вмішайте всі інгредієнти всередину тіста і можете відставляти в сторону. Тепер переходимо до формування печива. Я вирішила спочатку викласти його на дощечку, застелену силіконовим ковриком. Ви ж можете зробити так само або викладати печиво одразу на деко, на якому плануєте випікати. З даним тістом дуже легко та зручно працювати, тому для формування печива ви можете або ж від загальної маси просто руками відщіпувати і ліпити кульки, або зробити так, як я, розкатати спочатку ковбаску і потім розрізати її на однакові частини. Цей варіант мені подобається трішки більше, так як все печиво в результаті виходить більш однакового розміру. Із кожного шматочка тіста я ліплю кульки, але ви можете робити або ж так само, або зліпити якісь шайбочки, трикутнички, тобто все за вашим побажанням. Після того, як я зліпила першу половину тіста, можу нам переходити до наступної частини, в ту, в яку я вмішувала кокосову стружку та горіхи. Процес повторюється знову той самий, я розкатала спочатку ковбаску і потім за допомогою ножа розрізала її на рівні частини. Якщо ви також додавали горіхи і вони у вас такого не дуже маленького розміру, як і у мене, то кульки ліпити трішки важче, тому просто легкими рухами все це робіть і сильно не натискайте. Як тільки всі кульки будуть підготовлені, перекладаємо їх на деко, застелене пергаментом, і відправляємо у духовку при температурі 180 градусів на 20-25 хвилин. Доки наше печиво випікається, підготуємо 2 види смаків для обвалювання. Перший смак у мене буде такий ванільний, а інший шоколадний.
Для кожної основи нам знадобиться цукрова пудра, тому спершу додаємо її по 3 столові ложки на кожну тарілку. Для білої обвалки також нам знадобиться сухе молоко, його я додаю теж 3 столові ложки, саме воно придасть приємний колір та смак. І звичайно для дуже приємного аромату додаємо трішки ванільного цукру або ваніліну. Швиденько все добре між собою об'єднуємо і переходимо до наступного смаку. В наступну тарілку до цукрової пудри також висипаємо 1 або 2 столові ложки какао. Для того, щоб воно не збилось грудочками, я його просіюю і потім знову перемішую все добре із цукровою пудрою. А за цей час наше печиво вже встигло випектись, стало таким дуже гарним та рум'яним, тому достаємо його із духовки і одразу починаємо обвалку. Обвалювати печиво потрібно саме в такому вигляді одразу після духовки, ще гарячим, для того, щоб потім утворилась дуже гарна та приємна скоринка. Тому будьте обов'язково дуже обережні, якщо не зможете швидко обвалювати все це руками, використовуйте якусь подібну ложку, як бачите у мене на відео. В білій посипці я зробила ту половину печива, яке було звичайне без додатків, а шоколадну саме з горіхом та кокосовою стружкою. Як тільки ви завершите весь процес обвалювання, то дайте печиву трішки охолонути і схопитись цій гарній шкоринці і можете насолоджуватись. Це печиво виходить дійсно дуже гарним, хрумким та смачним, а головне, що готується швидко та дуже просто. Я рекомендую спробувати вам цей рецепт і тримати його у себе на замітці на випадок, коли дуже захочеться чогось солоденького до чаю, а часу залишиться обмаль. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поділитись своїми враженнями у коментарях, а також підписатись, щоб не пропустити ще більше нових та класних відео. Усім до зустрічі!